Доброго дня, хто завітав на мій канал. Сьогодні будемо готувати млинці зі шпинату. Виходять вони ніжними, смачними і дуже красивими. В них можна загорнути як солодку, так і солону начинку. В солодку додаємо цукор, а в солону не потрібно. Готуємо тісто для млинців. Шпинат, частину молока, яйця і цукор вливаємо у миску. Все перебиваємо блендером для однорідної маси. Можна викласти продукти у чашу блендера і збити. Я вирішила збивати погружним блендером, воно і так все гарно збивається. Добре збиваємо, щоб не лишилися листочки шпинату. Тоді додаємо дрібку солі і частинами всипаємо борошну. Потім додати решту молока, перемішати і залишити тісто на 10-15 хвилин. За той час борошно віддало свою клейковину, от тоді додаємо олію і перемішуємо. Сковорідку змазати перший раз олією, другий раз немає потреби, оскільки у тісті вже присутня олія. В ополонник набираємо тісто, попередньо змішавши його, і вливаємо на сковорідку. Тіста потрібно стільки влити, щоб лише розтеклось по сковорідці і не було зайвого. Коли ми бачимо, що млинець зміняє колір і поверх виходять крупинки олії, тоді час перевертати. Приблизно 30-40 секунд піджарюємо з однієї сторони, з іншої чуть менше, щоб залишився гарний насичений зелений колір. І таким чином ми обжарюємо всі наші млинці. З даної кількості тіста у мене вийшло 15 тонких млинців, невеликих, бо я випікала їх на сковорідці діаметром 22 см, і вони получилися дуже тонкі, ніжні і дуже смачні. Подати шпинатні млинці можна зі сметаною або медом, а при бажанні можна завернути сирну або іншу начинку. Друзі, напишіть мені, чи сподобався вам мій рецепт, і поставте цьому відео вподобайку, а я вам буду вдячна. До нових зустрічей! Всім здоров'я і миру! Пробуйте, смакуйте, і вам все вдасться!